Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. 80 тисяч гривень потрібно, щоб привезти з Польщі тіла загиблих жителів Тернопільщини. Їх знайшли в холодильній камері для зберігання фруктів та овочів у Лодзинському воєводстві. Проєкти двох індустріальних парків та аеропорту представили закордонним інвесторам у Тернополі сьогодні. Це зробили на засіданні міжнародного трейд-клубу. Не продавати землю сільськогосподарського призначення вдруге закликали президента та парламент депутати облради. Також на сьогоднішній сесії вони висловили недовіру Кабміну через пропозицію запровадити ринок землі. 20-хвилинну стрічку «Одне життя» презентували на міжнародному кінофорумі в Тернополі. Фільм відзняли на мобільний телефон. Тисяч гривень потрібно, щоб привезти тіла загиблих з Польщі заробітчан, жителів села Серетець Зборівського району Тернопільської області. Про це сьогодні нам розповів голова Залозецької об'єднаної територіальної громади Любомир Фесик. За його словами, зараз односельці збирають гроші рідним загиблих. Також він сказав, що загиблі – родичі, племінник і дядько. Ми знаходимося у селі Серетець Зборівського району, звідки родом загиблі заробітчани. Родичі ситуації не коментують. Ми зустріли вчительку 28-річного загиблого Наталію Гулу. Вона розповіла про чоловіка. Знала я їх добре. Ну, Ігора краще, тому що він народився в нашому селі, ходив до школи тут. Я в 5 класі була його класним керівником. От. Був звичайний хлопець, сільський, так як всі. Часом був якийсь жартівливий, часом був непослушний, але він був добрий, він був дуже добрий і дуже щирий. Також жінка розповіла й про 46-річного чоловіка, який загинув. Івана я знала, наскільки він був однокласником мого старшого брата. Вони одружилися з Любою десь приблизно скільки? 14 років тому, бо його дружина Люба працювала на школі вчителькою. І вони виїхали в Тернопіль. Так, фактично він прийшов сюди в Серетець за зятя. Але виїхали в Тернопіль, він там мав кімнату в сімейному гуртожитку. Він там спочатку також працював десь в Тернополі водієм. Але я не знаю, чи в нього там скорочення на роботі було, чи як там, я не знаю. Ну, справа в тому, що він також змушений був поїхати на заробітки. Жителька села Наталія Трачук каже, що чоловіки поїхали на заробітки у Польщу 14 серпня цього року. Тут бабця їхня жила, але вони кожного тижня приїжджали, городи садили, які треба було робити. Та кожного тижня приїжджали, тут допомагали. Рідко яка є хата, що не їдуть люди, а так з кожної хати майже люди поїжджали. Загалом у селищі Серетець Зборівського району проживає 350 осіб. Зараз жителі села та навколишніх сіл збирають допомогу, щоб привезти тіла загиблих з Польщі. Зібрали 10 тисяч гривень, каже староста села Серетець Ігор Балтарович. Один виходець з нашого села, молодший чоловік, це кметь Ігор Миколаєвич. І другий чоловік старший, Кошин Іван. Батько і не знаю. Стараються люди допомогти, хто як може, хто словом, хто і фінансово. Тому ми в складчину в сусідніх селах збираємо кошти на те, щоб доставити тіла загиблих на поховання в Україну. Голова Залозецької об'єднаної територіальної громади Любомир Фесик розповів, що у їхній громаді проживає 6600 осіб, тисяча із яких працюють за кордоном. Для родини загиблих із бюджету Залозецької громади виділили 2000 гривень. Кошти немалі, щоб доправити тіла людей з-за кордону до нас. Перша сума, я чув, що було запропоновано щось біля 10 тисяч доларів, але десь поспілкувавшись, знайшли фірму львівську, яка пообіцялася доправити людей цих померших, вже верніше, загиблих порядку 70-80 тисяч гривень. Поховають чоловіків у селі Серетець, повідомив Любомир Феси. Коли саме, невідомо, бо сьогодні загиблих не привезли. Зазначу, керівниця консульського відділу посольства України в Польщі Світлана Криса сьогодні написала Суспільному, що 14 або 15 листопада загиблих мають привезти в Україну. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Нагадаю, тіла двох заробітчан з Тернопільщини, 28-річного та 46-річного чоловіків, знайшли в холодильній камері для зберігання фруктів та овочів у Польщі 10 листопада. Сталося це в Лодзинському воєводстві. Проєкти індустріальних парків в Тернополі, Чорткові та Тернопільського аеропорту представили закордонним інвесторам. Це дипломатичні представники 12 країн світу, вони члени Міжнародного трейд-клубу в Україні. Сьогодні в Тернополі відбулося виїзне засідання цього клубу, під час якого підписали меморандум про співпрацю з Тернопільською облдержадміністрацією. Відповідно до цієї угоди, Міжнародний трейд-клуб допомагатиме Тернопільщині залучити інвесторів. Більше про це Анастасія Чечко розповість. Перший проєкт, який презентували під час засідання – проєкт розвитку індустріального парку Чорткова. Про нього розповів міський голова Чорткова Володимир Шматько. За його словами, бюджет – близько 545 мільйонів гривень. Ось так, згідно із проєктом, мав би виглядати парк. Є ділянка 87 гектарів, на якій можна будувати підприємства, підприємства харчової промисловості, легкої промисловості, транспорту, логістики. Сьогодні ми проєктуємо мережі і всі комунікації до нашого індустріального парку, бо інвестор хоче бачити якусь зрозумілу інфраструктуру, і це головне, чому це індустріальний парк. Так? Індустріальний парк планують створити і в Тернополі. Відповідний проєкт зареєстрували торік, каже завідувач сектору розробки проєктів Тернопільської міськради Андрій Романюк. Ось це проєкт індустріальний парку, який, за словами Андрія Романюка, планують облаштувати на вулиці Миколинецькій. Пріоритетом ми вибрали переробну промисловість, тобто це первинна вторинна переробка продукції сільського господарства, виробництво продуктів харчування, в тому числі дитячого харчування, а також зараз дуже популярні IT-технології. Тобто ми передбачаємо там IT-кластер, для надання супутніх послуг передбачена центр, логістичний центр, де буде транспортне там складське господарство. Також передбачена зона рекреації, відпочинку і зона для паркування автомобілів. Керівник Тернопільського аеропорту Юрій Малецький продемонстрував закордонним інвесторам, що планують зробити на території аеропорту. За його словами, цей проєкт реконструкції аеропорту створили у 2017 році, а так виглядатиме злітно-посадкова смуга, яку планують завершити у 2020-му. Зараз йде розробка техніко-економічного обґрунтування, добудови злітно-посадкової смуги. Розробляє цю техніко-економічне обґрунтування Харківський спеціалізований інститут державний, який, власне, спеціалізується на цьому. 45 мільйонів євро логістичний центр, 21 мільйон євро злітно-посадкова смуга. Під час засідання відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Тернопільською облдержадміністрацією та Міжнародним трейд-клубом. Цьогоріч Тернопільщина стала другою областю в Україні, з якою Міжнародний трейд-клуб підписав такий договір. Вони є першочерговим джерелом інформації для свого бізнесу. Тобто бізнес, різники, першим ділом звертається в свої дипломатичні установи для того, щоб отримати інформацію. Що ця країна собою представляє? Чи безпечно там вести бізнес? Чи можна туди вкладати кошти? Адже безпека вкладення – це ключове питання для бізнесу. І тому промоція області, запевнення і гарантії, які ми сьогодні даємо учасникам, представникам цих країн, що ми готові працювати з інвесторами, ми готові їх супроводжувати, ми маємо що запропонувати для їхніх ринків. Наше завдання як членів трейд-клубу є ознайомлення із тим інноваційним, інвестиційним і економічним потенціалом, який тут є. І, звичайно, вся програма, яка в нас в Тернопільській області, присвячена тому, щоб ті члени трейд-клубу, які сьогодні присутні на зустрічі, знайшли спільні інтереси і почали працювати. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міжнародний трейд-клуб в Україні існує 25 років. Нині він об'єднує представників близько 60 посольств іноземних країн та міжнародних організацій. Його представники розповідають іноземним бізнесменам про економічний потенціал України. За словами Соні Крайчової, це дозволяє налагодити нові ділові контакти та залучити в країну іноземні інвестиції.
Не продавати землю сільськогосподарського призначення вдруге закликали президента та парламент депутати облради на сьогоднішній сесії. Вони висловили недовіру Кабміну через пропозицію запровадити ринок землі. Депутати також не згодні з прийняттям проєкту бюджету України на 2020 рік. Проголосували також за звернення, в якому закликають главу держави не тиснути на незалежні ЗМІ та підтримати учасників бойових дій за кордоном. Більше розповість Соломія Струс. Першим депутати розглянули звернення до президента України, прем'єр-міністра та депутатів Верховної Ради зі заявою про незгоду з запровадженням в Україні ринку землі. Звернення зачитав депутат обласної ради від фракції «Батьківщина» Василь Деревляний. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, послідовно відстоюючи інтереси громади Тернопільщини, вперше заявляємо про свою категоричну незгоду і спробами, спрямованими на запровадження в Україні так званого ринку землі, який несе у собі загрозу національним інтересам та стабільності в економіці та державного суверенітету. Друге, висловлюємо свої попередження президенту України Зеленському ВО про недопустимість зради національних інтересів України. Третє, за вчинення дій, спрямованих на руйнацію аграрного сектора економіки України, висловлюємо свою недовіру Кабінету міністрів України. Четверте, вимагаємо термінової відставки Кабінету міністрів України на чолі з Гончаруком. П'яте, звертаємося до депутатів Верховної Ради України припинити кроки з подальшого розгляду законопроекту про запровадження так званого ринку землі, підготовленого Кабінетом міністрів України. За це звернення проголосували 36 депутатів з 52 присутніх. Проти не голосував ніхто. Голова облдержадміністрації Ігор Сополь звернення прокоментував так. Як ми всі знаємо, законопроект про ринок землі прийнятий в першому читанні. І є чітка позиція президента, що продавати та купувати землю дозволити лише українським громадянам. Українським громадянам, а також компаніям, українським компаніям, в яких засновниками є також українці. Давайте відкинемо політичну риторику і краще подамо пропозиції та правки до другого читання, які будуть враховувати інтереси всіх громадян. Зазначу, вчора Верховна Рада України погодила в першому читанні законопроєкт, який передбачає скасування мораторію на продаж землі. За нього проголосували 240 депутатів, з них 227 – з фракції «Слуги народу», ще 13 – позафракційні. Ще одне звернення до президента та уряду підготували депутати обласної ради про проєкт бюджету України на 2020 рік, за який у Верховній Раді проголосували сьогодні. Звернення підтримали 37 депутатів з 53 присутніх. Це звернення вніс депутат від фракції «Європейська солідарність» Степан Барна. За його словами, згідно з цим проєктом, медична галузь і галузь освіти на Тернопільщині будуть недофінансовані. Ми маємо достатньо багато проблем в сфері освіти. Ми аналізуємо, що при показниках і потребі в розрізі держави 105 мільярдів гривень на потреби освіти в бюджеті державному передбачається 77,5 мільярда гривень. Що це означає для Тернопільської області? Ми бачимо, що кроки проєкту відповідно уряду спрямовані на те, щоб усі малокомплектні школи передати на утримання з 1 січня громад України і в тому числі Тернопільської області. До уваги, по попередніх підрахунках, щонайменше 110 шкіл, де навчається менше 35 дітей, будуть передані на утримання громад. І ми прогнозуємо, що це призведе до закриття щонайменше 2/3 цих шкіл в розрізі року. Також під час засідання сесії депутати підтримали звернення громадської організації «Всеукраїнське об'єднання учасників АТО Галичини» про захист учасників бойових дій за кордоном і проголосували за звернення до президента про недопущення тиску на незалежні засоби масової інформації. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль.
Сьогоднішнє пленарне засідання – це перше засідання сесії облради у відремонтованій конференц-залі. Її ремонтували впродовж року. За словами голови обласної ради Віктора Овчарука, на ремонт з обласного бюджету витратили понад 14 мільйонів гривень. Ремонт вирішили зробити, бо дах зали був аварійним, розповів Віктор Овчарук. В приміщення потрапляла вода, замикав електропровід та були збої в системі голосування. Тридцять вісім членів профспілок залізничників з Тернопільщини взяли участь в акції протесту в Києві. Вони вимагали звільнити Євгена Кравцова з посади голови правління «Укрзалізниці», підвищити зарплати, не скорочувати працівників і не допустити приватизації, повідомив голова профспілки залізничників Тернопільщини Святослав Бугай. За його словами, також виступили за відновлення 13-ї зарплати. Святослав Бугай повідомив, що ініціативна група залізничників поспілкувалася з заступником голови Офісу президента. Телефоном Святослав Бугай розповів нам, які вимоги протестувальників задовольнять. Виплата трафіків заробітної плати відстояли. В грудні місяці буде виплата трафіків заробітної плати за 18 рік. Віставку Кравцова не задовільнили, тому що, як було сказано, ви не в ті двері постукали, треба стукати в другі двері. Ну, там, кабінет міністрів, там не є. Проект закону про залізничний транспорт у Верховній Раді не буде голосуватися. Верховна Рада внесе тільки тоді, коли буде доопрацьований він з профспілками залізничними. Нагадаю, в акції біля Офісу президента взяли участь близько 3 тисяч людей. Протестували там з 9-ї години до 13:30, розповів Святослав Бугай. 6 депутатів з Тернопільщини сьогодні підтримали поправку до бюджетного кодексу, яка передбачає, що в 2020 році акцизний збір буде залишатись у місцевих громадах. Голосували за Володимир Гевко, Андрій Богданець, Іван Калаур і Людмила Марченко з фракції «Слуги народу», Іван Чайківський з депутатської групи «За майбутнє» та позафракційний Микола Люшняк. Ігор Васильєв з фракції «Слуги народу» не голосував. Загалом, відповідну поправку до законопроєкту номер 2144 підтримали 275 нардепів. Проти голосували 3, утрималися 37, не голосували 70. 275, рішення прийнято. Один з ініціаторів поправки – депутат від фракції «Слуги народу» Зіновій Андрійович. Пропонується на 2020 рік залишити за місцевими бюджетами. У 2019 році завершиться етап децентралізації. Акцизний збір для місцевих бюджетів сягає від 10 до 60%. Коли уряд і Міністерство фінансів декларує про фінансову децентралізацію, в слідуючому році цей податок буде дорожньому державному фонді, де керівництво області в ручному режимі буде розподіляти. І недопустимо його забирати. Пропонується на 2020 рік залишити за місцевими громади, дасть можливість їм стати на ноги, а з 1 січня 2021 року ми будемо його наповнювати державний дорожній фонд. Прошу колег-мажоритарщиків підтримувати. Це той самий соцекономрозвиток на 2020 рік. До прикладу, в бюджеті Тернопільської громади надходження від акцизу – це додаткових 75 мільйонів гривень, повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. До казни Чорткова з акцизного збору в 2020 році орієнтовно надійде майже 9 мільйонів гривень, каже голова цього міста Володимир Шматько. За його словами, ці гроші планують витратити на ремонт доріг і тротуарів. Студенти ініціативної групи Тернопільського медуніверситету сьогодні зустрілися з головою облдержадміністрації Ігорем Сополем. Вони передали лист-звернення до Міністерства охорони здоров'я з вимогою не реформувати інтернатуру. З подробицями Світлана Лазорик. Це приміщення обласної державної адміністрації. П'ятеро студентів медуніверситету перейшли на зустріч з головою облдержадміністрації Ігорем Сополем. Нас налаштовує саме те, що цей законопроект розпочинається, скажімо так, різко. Він без поетапного реформування. Не створені саме умови для того, аби його реалізувати. Законопроект хороший, реформи мають бути, але вони мають бути з якимось підґрунтуванням. А зараз виходить так, що вирізали якийсь кусочок, реформа є, але вона не забезпечена ні технічно, ні базово, ні кадрово. Є необ'єктивним те, що вони хочуть зробити абсолютно всі спеціальності по одному тесту. Тест не рішає всіх знань.
Так, він необхідний. Тести необхідні, тому що вони визначають наші знання. Проте, наприклад, якщо людина хоче бути хірургом, і вона напише гірше тести по гігієні і соціальній медицині, це не означає, що вона поганий спеціаліст. Це означає, що вона просто в цій сфері не так гарно, скажімо, орієнтується. Зустріч розпочалася о 17-й годині. Прийшли до вас з єдиною вимогою і таким побажанням відстрочити введення даного законопроекту для студентів 4-го, 5-го, 6-го курсу з можливістю подальшого вибрання собі спеціальності самого. Підготували лист. Це загальні положення, які були висунуті всіма університетами. Візьмемо його до уваги і опрацюємо, і тоді вам надамо відповідь. Тривала зустріч 30 хвилин. Ряд вимог, які ставлять студенти, в принципі, мають рацію і досить справедливі. Ну, припустимо, студент сьогодні запитав голову адміністрації і мене, як я повинен прожити на ту мінімальну зарплату інтерна протягом 3 років в інтернатурі, а потім ще, якщо буде резидентура, то ще протягом 2 років в резидентурі. Тобто 5 років, зарплата 4 тисячі гривень, як я повинен прожити? Я не знав, що на це відповісти. Зазначу, вчора понад 100 студентів-медиків Тернополя вдруге протестували під облдержадміністрацією. Такі ж акції провели в 4 містах України. Вперше студенти вийшли на протест 7 листопада. 20-хвилинну стрічку «Одне життя» презентували на міжнародному кінофорумі в Тернополі. Фільм відзняли на мобільний телефон. За словами режисера Максима Мельника, стрічка про етапи життя одного чоловіка. Народження, навчання в школі, університеті, службу в армії, одруження, народження дитини, розлучення та смерть на війні. Це життя-ігрова симуляція, каже Максим Мельник. Знімали фільм у Тернополі. Більше розповість Діана Ярошенко. Ми в Українському домі «Перемога». Зараз за цими дверима відбувається допрем'єрний показ фільму «One Life» Максима Мельника. За словами режисера стрічки Максима Мельника, цей фільм про життя однієї людини від народження до смерті. Над фільмом працювали близько 80 людей. Вони родом з Тернопільщини. Максим Мацегорін виконував головну роль. Він розповів, як знімали одну зі сцен. Там за кута, виходить, і треба було йти, і так от вдіти окуляри. Я разів 100 виходив, може, десь у нас цілий день був знімальний. Це було найскладніше для мене тоді, напевно. Персонаж Тетяни Лаврушко у цьому фільмі – штучний інтелект. Вона знімається в кіно 3 роки. Це, напевне, найцікавіша, найспецифічніша роль в моєму житті. Оскільки це знімалося у повній статиці для мене, ніяких посторонніх фізичних рухів не повинно було бути. Тернополянин Василь Гураль прийшов на форум «Кінохвиля», щоб подивитися «Одне життя». Я надзвичайно здивований тим, що фільм знятий на телефон, причому якість дуже хороша, вражає його ідея. Ярослав Підгора-Гвяздовський – кінокритик. Каже, це перший фільм в Тернополі, відзнятий на мобільний і презентований на кінофорумі. Загалом він доволі простий по композиціях. І для того, щоб його зробити більш цікавішим і більш живавішим, я б сказав, треба працювати, наприклад, з різними фільтрами. І, звичайно, треба працювати з акторами, тому що навіть якщо є гарна ідея у самого режисера, без роботи із акторами не вийде того фільму, який може зацікавити. Режисер Максим Мельник розповів, чому вирішив відзняти фільм на мобільний. За його словами, зйомки тривали понад тиждень. Монтаж – 2 місяці. Коли ти дивишся кіно на мобільний, зняти на мобільний, або взагалі будь-що, що ти знімаєш на мобільний телефон, воно тобі якось ближче здається. Ти більше втягуєшся в ту картинку, вона більш реалістична, більш якась, ну, правдоподібно виглядає. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міжнародний кінофорум «Кінохвиля» в Тернополі проводять 4-те. Цьогоріч на його проведення витратили 600 тисяч гривень. 200 тисяч з міського бюджету Тернополя, ще 200 з фонду Державного агентства з питань кіно. І таку ж суму дали спонсори та меценати, повідомив засновник кінофоруму в Тернополі Леонід Бицюра. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30.